Дорогі українці, 2016 рік – рік випробувань. Ми вистояли. Ми почали дивитися на світ українськими очима. Ми будуємо наш український світ. Бо нашу віру і свободу ми поставили вище – окупації і рабського існування. Бо наші цінності – мир і воля – це тисячолітні цінності нашого народу від часів Київської Русі. Сьогодні за наше право жити гідно тисячі українських хлопців і дівчат б'ються на передовій. Бо ворог у своїй імперській маячні забув, що не тільки мечі перековуються на рала, а й з плуга кують мечі. І сотні спалених ворожих танків швидко нагадали Кремлю, що українці – нація воїнів. Хочу побажати Божого захисту нашим героям. Повертайтеся з перемогою до своїх рідних, цілими і неушкодженими. Ви – надія і майбутнє української держави. Ми обов'язково звільнимо нашу землю. Ми знову засіємо наші поля і зберемо новий врожай. Бажаю усім українським родинам віри, єдності, перемоги і миру. Вітаю усіх нас з Новим роком та Різдвом Христовим. Слава Україні!